перший зайшов на територію. Зараз, подождіть, воно ще не почало. Починається. Ну, зараз. Довго. О, все. Угу. Значить, перший слідчий, повторюю його прізвище, Мороз Ігор Степанович, зайшов без достатніх підстав на мою територію приватну. Значить, інша людина, громадянин, старший лейтенант поліції Поліщук Анастасія Сергіївна, закінчила злочинний намір щодо мене і провела обшук за іншою адресою. При цьому, побивши мене, вивихнувши мені руку, там синці наставивши її на руках і на спині. Оці люди, вони в цьому списку злочинців, які викрали національне багатство у нас з вами, українців, але почалось не з них. Ми дослідили, що почалось це все з указу президента Кучми, а потім повторили його оці дії по утворенню НКРЕ і НКРЕКП інші президенти. І підмінили собою територіальні громади і утворили оце утворення, яке ви знаєте, яке видає ліцензії приватним юридичним особам нашу з вами електричну енергію чогось перепродавати і повертати нам втридорого через офшори. Значить, утворили це підприємство, підмінивши територіальну громаду і поваливши конституційний лад. Крім того, місцеві органи місцевого самоврядування, вони в кримінальний спосіб перевели комунальні обласні підприємства облгази і обленерго. Ні, не треба було. Воно спрашує. Тому то слабость телефону. Зараз. У мене ж не Apple. Тут записує і буде повторення, якщо хтось на цей буде повний цикл. Будь ласка, ага. Значить, ми пишемо відео, і якщо ці перерви технічні, то ви потім подивитесь в повному обсязі. Угу. Значить, місцеві органи самоврядування, вони в кримінальний спосіб облгази і обленерго привратили в приватні юридичні особи, але з конституційними назвами. Ну, наприклад, «Київобленерго». Київ – це столиця нашої батьківщини. І називати щось відмінне від комунальних підприємств такою назвою – це так само кримінал і злочин повалення конституційного ладу. І використовувати назви, які на нашій території є спільними в державі Україна, чи в області, чи в районі, чи в місті, чи в селі, чи в селищі, це тільки мають право наші спільні комунальні підприємства, всі громадян, які проживають на території територіальної громади. Тобто цей злочин, ланцюжок цих злочинів, він привів до того, що от ми сьогодні говорили, я людина з Луганська, де вже йде війна, да, і мене з хати сепаратисти винесли все до нитки. Так? І тепер мене ще заставляють у тих же сепаратистів купувати електричну енергію і платити. Спочатку було двом німцям і одному прибалту, тепер в Нідерланди офшорну компанію Ахметову, паном я його називати не буду. Я так думаю, що це навіть і не громадянин, і не людина, а щось інше. Значить, тому цей ланцюжок замкнувся на мені як на громадянину, який свідомо розуміє, що відбувається в державі, і який злочин скоєний проти мене. Значить, я в Україні, як і всі інші ви, власники, виключні національного багатства, в тому числі електричної енергії, води і газу, і виключна власність наша на ці природні ресурси, і землю в тому числі.